А тепер головне повідомлення, на яке очікують учасники конкурсу вікової категорії 11 років та їх вболівальники. І це результати глядацького голосування. Тож, більше за всіх голосів своїх прихильників отримала Майя Матвєєва. Вітаємо переможницю! І з задоволенням знову вітаю вас, дорогі друзі! Щотижня другий телевізійний дитячий конкурс читців та декламаторів «Зоряна хвиля» дарує нам нових зірочок, які роблять наше життя яскравішим та принаднішим, перетворюючи мрію на розвинений творчий інтелектуальний простір України в реальність. Так, ми робимо все для того, щоб наші діти відчували себе найціннішим надбанням країни. Як от, наприклад, учасники з вікової категорії 9-10 років. Вони неймовірно талановиті і завжди готові до нових перемог. Вітайте їх! А тепер риторичне запитання. Хто в змозі оцінити цей талант, окрім фахівців високого рівня, з яких складається наше сьогоднішнє поважне журі? Так саме воно. Наше фахове журі. Зустрічайте! Юрій Работін, голова Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України, лауреат Всеукраїнського фестивалю «Слов'янський базар» за цикл телевізійних передач. Євген Бубер, заслужений діяч мистецтв України, продюсер. Мегі Лашхія, громадський діяч, директор Одеської грузинської недільної школи Ана Бана. Бадлун Валіолла, поет, письменник, громадський діяч, телерадіокомпанія BBC «Пашто». Іван Уривський, режисер. А біля мене перша учасниця. Певно, вона трошки хвилюється. Запитаємо в неї. Привіт. Привіт. А як тебе звуть? Мені звуть Анастасія. Анастасія, дуже гарне ім'я. Хто тебе так назвав? Священник. Священник. Ну, дуже добре. Якщо ти хочеш, можеш відповідати мені російською мовою. Добре? Анастасія, скажи, будь ласка, отаке ім'я нагадує мені, знаєш що? Якусь зиму, якесь таке свіже повітря. Ну, якась у мене така асоціація. А який, до речі, час року, пора року тобі подобається? Мені подобається зима. Зима подобається. Бачиш, як співпало, зима подобається. Чому саме зима? Тому, що вона красива і необична. Ага, незвичайна така, так? А чим вона така незвичайна? Тому що всі пари роки, ну, вони як будто літні, а от зима, вона іменно холодна. Угу. Саме тому, що вона холодна. Ти любиш холод? Полюбляєш холод? Так. Да. Так ти взагалі, певно, подорожуєш туди, де холодніше. От я, наприклад, так роблю. Я кожного літа подорожую десь в гори, чи десь в такі скандинавські страни, країни, чи навіть в Антарктиду. Ти теж так любиш? Да, люблю. Но мені не виходить поїхати туди. У мене виходить в Єгипет, в Турцію. І я не знала, що я поїду в Єгипет, тому це буде для мене сюрприз в цьому році. Зрозуміло. А тобі сподобалось там подорожувати? Да. А навіщо взагалі люди подорожують, як ти думаєш? Не знаю. Ну як? Навіщо? Як ти думаєш? От я подорожую, щоб у мене з'явилися додаткові враження.
тому що ці враження наповнюють мене і роблять моє життя таким, знаєш, гарним, незвичайним. А для тебе враження мають значення? Да, так. Ну, Єгипет, він такий, як Україна, чи трошки інакший? Він зовсім не другий. Бачиш, ти отримала нові враження. Ну, який Єгипет? В Египте в море очень много кораллов, а еще он сам необычен, потому что зимой теплее, чем у нас летом, а летом холоднее. Да? Ну, дуже добре. Тобто там така середня температура, така да. Більш комфортна, да? Ну, я тобі хочу сказати одне. От ти кажеш, що в тебе нема там змоги подорожувати в якісь північні країни. Це не в тебе нема такої можливості. Просто зараз тобі батьки відкривають світ по-своєму. А коли ти виростеш, то ти зможеш куди поїхати? На Антарктиду. От, молодець, дуже добре. А скажи, що зробити треба, щоб всім в світі жилося краще? Як ти думаєш? Я не знаю, но если бы у меня был такой выбор, я бы сделала так, чтобы все страны не ссорились, а жили в мире и согласии. Я теж так би зробила. Я думаю, що кожен із нас може до того додати свою мрію, своє бажання. І так і буде, правильно? Так. А що ти будеш сьогодні нам розповідати? Я буду вам розповідати прозу. Прозу? Угу. Про одеського писателя Аркадій Львов. Чудово. Мені дуже подобається твій вибір, це по-перше. А по-друге, як ти вважаєш, а якщо всі ми будемо читати якісь гарні такі твори, прозу чи поезію, немає значення. І один одного радувати, як ти вважаєш, це наблизить нас до миру? Да, так. Я хочу, щоб ти так зробила. Давай. Одесский писатель Аркадий Львов. Город солнца. Каждый день, отправляясь в школу, я упорно ждал необычного. Например, пожара в школе, болезни учителя, похорон директора, взрыва бомбы в подвале. И как следствие этого, освобождение от уроков. Сегодня я решил проказенить и пойти на чумку, чтобы найти там бриллианты. На чумке всегда тихо, нет людей и спокойно, как на кладбище. Очень давно, когда в Одессе была чума, людей хоронили прямо там с кольцами, браслетами, бриллиантами. И столько людей тогда поумирало, что засыпали целую гору. Я стал копать ямку в земле и нашел черную ленту с бриллиантами. Пора было идти домой. Я шел по водопроводной улице мимо щепного ряда и слушаю, как пронзительно кричат продавцы. «Ай, Сенька! Хорошая Сенька!» «Ай, перец! Ай, лавровый лист!» «Кому петушки на палочке?» «Есть булавки, английские булавки. Нафталин! Покупайте нафталин!» У Преображенских ворот сидел калека в тележке и продавал бумажные мячики на резинке и глиняные свистульки. «Пацан, купи!» И сунул мне в руки глиняную собачку. «С тебя гривенник!» Я шел домой и отчаянно свистел свою собаку. Но на углу Большой Арнаутской мне дали ногой под зад. Портфель и собака полетели на мостовую. От собаки остались одни черепки. Подбирая портфель, я сказал, что за собаку придется ответить, и что бить детей не разрешается, и что я обязательно приведу папу. Но, обернувшись, я увидел своего папу. И он кричал, что я босяк, беспризорник и казенщик, что у мамы разыгрался тромбофлебит, и я хочу загнать ее в гроб. Собралась толпа, в Одессе толпа собирается мигом.
Папа, не бей меня, папа! Я нашел бриллианты на чумке! Папа посмотрел на мои бриллианты и застонал. Боже мой, какой дурак мой сын! Вечером папа дал мне 10 копеек на кино. А утром, когда я уходил в школу, мама поцеловала меня и плачущим голосом попросила быть отличником и хорошим послушным мальчиком. Як на мене, Анастасія дуже добре почала цей фінал. А що про неї скажуть наше журі, почуємо зараз. Шановне панство, велике спасибі, пані Анастасія. Знаєте, добре це, що ми пам'ятаємо нашим письменників, які мешкали в Одесі. Те, що ви сказали, це дійсно. Тут зі мною сидить мій товариш молодший, пан Євген. Ми з ним порадились і все журі говорить, що спасибі вам за те, що ви зробили. Молодцем. Думаю, молодці. І я хотів би перед початком нашого цього приємного заходу, який бачить вся Одеська область і вся наша держава, знаєте, під ваші бурні оплески спочатку вручити посвідчення члена Національної спілки журналістів нашій поважній Ларисі Олексіївні. Так, це буде правильно? Це буде правильно. Це неочікувано і приємно. Дякую. Я тебе теж поздравляю. Все ж таки, Анастасія. Я думаю, початок є. І дуже приємно, що у нас дуже чарівні діти. Я хотів би подякувати і дідусям, і бабусям, і батькам, які, знаєте, народили таких талановитих дітей. Це майбутнє нашої держави, знаєте, ми теж, мабуть, себе пам'ятаємо в такому віці, але це було в нашому, у нас було. Я думаю, мене доповнить ще пан Євген. Ну, во-первых, каждый участник – это человек, совершающий подвиг. Подвиг преодоления своих волнений. Это профессиональное качество для публичных людей. Но вот так вот выйти сюда, проявить заразительность, темперамент, как-то нас заинтересовать, зацепить – на это необходимы определенные способности. И я думаю, что этими способностями обладает каждый, кто сюда сейчас будет выходить на эту сцену. Ну и, Настя, тебе огромное спасибо. Во-первых, действительно, память и прекрасные названия, которые в последнее время уже редко забываются, но я думаю, что слово «казёнщик» знают и будут помнить все и всегда. Спасибо. А тепер Хекматулла. Оце ім'я. Побачимо, хто його носить. Я очень рада тебе видеть. А ти? Я теж. Ну, слава Богу. Давай улыбнемся друг другу. А? Давай улыбнемся друг другу. Давай. Ну, давай. Расслабимся. Скажи мне, пожалуйста, ты сегодня, наверное, не гулял? Сегодня не гулял, поэтому настроение не очень. Обычно ты с кем любишь гулять? Ну, сам. Сам. А друзья как же? Как же там Паша и все остальное? Ты гуляешь с друзьями со своими? Да, только дом с ними у меня не близкий. Дом не близкий. А где же ты с ними играешь? Ну, в школе. Ну, наверное, поэтому ты очень любишь ходить. Да? Куда? В школу. В школу, конечно. Там же есть друзья. Правда, солнышко мое? А чем вы еще занимаетесь с друзьями? С друзьями? Ну, вместе делать одно дело. Вы вместе делаете одно дело. Это да. Настоящая дружба. Да. Представляешь, одни дружат только для того, чтобы им друг помогал. Другие дружат только для того, чтобы они все для друга делали. А у вас настоящая дружба. Вы вместе делаете одно дело. Да. Потрясающе. А вот скажи, в семье. Вот как у тебя в семье? Вот я знаю, что у тебя в семье есть папа, мама, две сестры. Да? И вы все вместе тоже делаете одно дело? Да. Расскажите, чем вы занимаетесь в семье? Семьей? Ну да. Самое любимое занятие? Карате.
карате. Представляешь, семья. Семья спортсменов. Вся семья занимается карате. Как это происходит? Ты идешь в школу, возвращаешься и начинаешь. Да? Да. Да. Замечательно. Я хочу, чтобы все поаплодировали. Этой спортивной семье это здорово. Но ты, наверное, хочешь не только сестер, да? Ты, наверное, хочешь еще и брата. Да. Брата. Ну, конечно, карате заниматься с братом, наверное, еще интереснее. Правда? Замечательно. А вот чем занимаются твои сестрички обычно? Ну, кроме, конечно, вот этого вот спарринга вечного, каждодневного. Чем они еще занимаются? Вместе играют. Вместе играют? А с тобой? Нет. Нет. То есть они играют в какие игры? Девчачьи. В девчачьи. А какие это игры девчачьи? Неужели бывают отдельно девчачьи, отдельно не девчачьи игры? Бывает? Да. Какие девчачьи игры, например? Например? Ну, например. Они, говорят, одна из них мама, одна дочь. Ага. Только эта игра, не знаю, а другие они придумали, дальше не знаю. Ясно. То есть мама и дочь в матери, и в дочке в матери. Да. Но папа же там тоже должен быть? Да. Ну а кто там у них папа? Папа там нет. Папы там нет. То есть да. Это исключительно дочки и матери. Вот такая вот игра. Это несправедливо, как-то нечестно. Но с другой стороны, наверное, они большие помощницы твоей маме. Да. А ты нет? Я тоже. Ты тоже? И что же ты делаешь? Как ты помогаешь маме? Ну, помогаю, когда мы идем из школы, ее тяжелые вещи, и она говорит, подержишь, я говорю, да, забирай тяжелые вещи, а маме достанется легкие. Боже, какая ты умничка, ты золотой мальчик. Я думаю, что каждая мама хочет такого сына, как ты. Ты большая умница. Ты бережешь свою маму. А для чего мы бережем своих мам? Скажи. Чтобы мы с ними жили. Чтобы мы с ними жили. Чтобы мамы жили с нами. Всегда-всегда. Правда? Да. Мамы у нас какие? Добрые. Добрые еще какие? Хорошие. Хорошие. И еще какие? И готовят нам еду. И готовят нам еду, конечно. Кто же нам будет готовить еду, если не наши дорогие, хорошие, добрые мамочки? Мам. Правда? Да. А я знаю, что ты, Хикматулла, хочешь, чтобы все дети перестали очень часто сидеть у компьютера. И что ты придумал какую-то такую интересную вещь, вот ты увидел ее, и ты решил собирать что? Большой? Корабль? Корабль. Из чего? Из лего. Из лего. Ну расскажи нам, что это за корабль и сколько его нужно собирать? Один месяц. Один месяц собирать корабль. И целый месяц не сидеть у компьютера. Замечательно. И какой он получается, этот корабль? Длинный. Длинный. Ну какой величины? А такой длинный? Такой длинный? Или такой длинный-длинный? Какой? Ну, 3 метра длина. 3 метра длина. Огромный корабль. Месяц. И ты можешь собрать за месяц 3-метровый корабль? Ну, мне часто говоря, его нет. Пока нет. Ты просто мечтаешь, чтобы это произошло. Да. Да? Ну, мы попросим твою семью каратистов помочь тебе в этом, да? И вы все вместе будете собирать этот корабль, правильно? Но, а пока они раздумывают над этим, ты нам пока расскажешь, что? Стих. Стих. Давай. Измаил Гордон в пути. Поня плакал, поня сын, на загривке понеси, потому что потому я в пылюке потону. Отвечала поня мать, мне ли тебе не понять? Ты же лошадь, не осел, эти пульные проселки мы проскачем так галопом, чтоб на зависть антилопам. Ах ты, лимбомбончик, дорогой мой понч. Те, що ми зараз почули, було доволі весело і приємно. А що про це скаже наше журі, ми зараз почуємо. Хочу пожелать каждого участника этого конкурса победы.
но не только в конкурсе, а в жизни. Вы все молодцы, прекрасные, и равнодушные люди от вас не вырастут, это точно. Успехи вам, и сделайте этот мир ярким и красивым, как вы сегодня стараетесь это сделать. А зараз до мене приєдналася ще одна учасниця нашого фіналу у віковій категорії 9-10 років – це Аліса Сухіна. Чим цікава ця дівчина, ми зараз з вами подивимось. Аліса, здравствуй. Здравствуйте. Я знаю, що в тебе, Алісочка, є така велика мрія. Ти хочеш кого? Отакого величезного? Собаку. Чи крокодила? Кого ти хочеш? Ні, це не я хочу, це мій брат хоче. Це твій брат хоче, да. Отакого величезного собаку. А да. Ти хочеш отаку маленьку? Ні, я хочу, ну, середнього розміру собаку. Середнього розміру собака, така. Така, і не така, і не отака. Угу. Ну, щоб кусалася. Я правильно розумію? Ні. А що вона повинна робити? Вона... Висунути свої щелепи та, і не кусатися. Ну, якось так. Якось так. Тобто собака без зубів. Ні. Ну, давай якось так визначимося. Ти хочеш собаку середнього розміру. Середнього. Щоб вона не кусалася. Так. Ну, що вона має робити тоді? Ну, що вона має робити? Ну, щоб в неї були зуби, але вона не була злою. А, тобто вона повинна бути доброю. Так. І вона не буде, якщо вона буде добра, вона не буде... Злою. Вона не буде злою, не буде кусатися. Добре. А ти добра дівчина? Так. Так. Я знаю, що в тебе, на відміну від Хикматули, в нього є дві сестрички, а в тебе два? Брати. Два братика. І ти, певно, хочеш сестричку? Ні. Ні, тобі досить? Так. Тобі вистачає тут двох братиків? Так. Ти займаєшся з ними карате чи ні? Ні. Ні? А чим ви займаєтесь? Розкажи мені. Ну, ми займаємося у мого брата, та в мене є теж лего. Та ми після школи або уроків сідаємо будувати лего. Ага. І що ви вже набудували, скажи мені, будь ласка? Ну, один дім, два кораблі та... Одну маленьку машину. І одну маленьку машинку. Ви це будуєте і залишаєте в хаті. Потім добудовуєте. Скоро ви не зможете зайти до себе в хату. Ні. Я так розумію? Ні, в нас є... Ну... Ну, постіль. Ліжко. Двох... Ну, скажи, як тобі зручніше. Кровать зі двох... Там два етажа на кроваті. Ага, двоповерхове ліжечко, так. Двохетажна кровать, так. І на другому поверху мого брата там є лего. Ну, він туди, то його маленький куточок, де він збирає лего. Зрозуміло. Тобто ти спиш на своїй постілі, так, на своєму ні, ліжку, а в нього всі там склад. Ні. І він там тулиться, сидить біля того лего і спить. Ні, в нас, якщо розкласти, ну, ліжко, без поверху, то в нас дві кровати, де ми спимо, ага. А у кожного по два поверхи. У кожного по два поверхи? Так. Нічого собі ви живете. А що стосовно ще одного брата? Чи він на третьому поверху десь лежить? Ні, в нього ще, ну, йому ще не треба. Він може залазити та на мій другий поверх, та на його. Угу. А свого йому не треба? Які ви добрі? Він які ще ви не... добрі діти, йому він не треба нічого. Він не хоче що. А він ще не хоче, а ви його питали? Він ще не вміє розмовляти. Ага, ось чому йому нічого не потрібно, ви вважаєте, то що він не може ще вам сказати це. Ну, зрозуміло, я думаю, що вам треба бути добрішого до хлопця і розуміти, що те, що вам потрібно, може бути потрібно і йому. Правильно я кажу? Так. Ну, я бачу, що ти така сильна особистість, і тобі все одно, брати в тебе, сестри, ти все одно, яка головна.
Так, я розумію. А чому ти головна? Ти тому така що, сильна. Тому що я народилась першою. Ти народилась першою, тому ти головна. Так. Скільки б там братів вже в тебе не було, все одно ти головна. Правильно я зрозуміла? Ну, ти сильна особистість. А що таке сильна особистість? Це робити те, що ти хочеш. Робити те, що ти хочеш, може тільки сильна особистість. Я теж так вважаю, до речі. Це цікавий такий погляд. Да? Те, що ти хочеш, коли ти робиш, і ніхто тебе не може збити і завадити тобі в цьому, так? Так. Молодець. А мені цікаво, що така сильна особистість, як ти, вибрала сьогодні і буде читати? Про Одесу. Про Одесу. А хто ж написав це? Анатолій Качан. Анатолій Качан про Одесу. Це чудово. Ну, давай він ми... називається по іншому. По іншому, так? Да? Як називається? «Білі ночі в Одесі». «Білі ночі в Одесі». Анатолій Качан. Я тобі бажаю успіху. Я хочу, щоб ти робила все, що ти хочеш. І я думаю, сподіваюся, що ти хочеш все ж таки розповідати нам вірші. Так. Так? Ну, давай. Успіху тобі. Дякую. «Білі ночі в Одесі». По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Над морем увесь вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан. А з порту вічно юний, як дівчині моряк, акаціям-красуням підморгує маяк. Коли стає світліше, акації цвітуть. Стає вночі світліше у місті і в порту. Шипоче хвиля хвилі, на берег подивись. Це знову ночі білі в Одесі почались. Як на мене, це було чудово. А щодо журі, скаже сама журі. Діти, будучи в любому обществі, і діти, які сьогодні ми бачимо, тут участвують, як говорили мої колеги, вони діти, які преодолели психологічний бар'єр. І те, що ми бачимо зараз, подготовка, во-первых, это их заслуженности, которые заслужили наши аплодисменты. Во-вторых, родители у них, семьи, все постарались, что эти дети сегодня так нас удивляют своим талантом. Нагадую, шановні глядачі, голосуйте за посиланням на ваших екранах. Наші учасники чекають на ваш голос. Марія Бобух. Вітайте! Тобі подобається таке привітання? Дуже подобається, так? Да? Подобається. А чим тобі подобається, коли тебе вітають от таким чином? Мені подобається... Ну, чому? Чому саме аплодисментами? Може, просто б сказала так, знаєш, Марія Бог. Мені подобається, тому що такий шум і приємний. Шум і приємний. Це дуже приємний шум. Я теж так вважаю, тому що я знаю, ти ходиш до театральної студії, так. І ти туди ходиш саме тому, що тобі приємний отакий шум, як ти кажеш. Да? Аплодисменти, вони якось тебе надихають? Да. Да? Що вони тобі дають? Яке відчуття? Мені дають гордість. Гордість. Так? Тобто ти пишаєшся собою, що ти така горда, а поважна, ні? Ну, я теж... Марі, я думаю, що тобі подобаються аплодисменти, і це говорить про все. Це каже так про тебе те, що ти
на справжньому шляху, на тому, якому маєш бути. А чому тобі подобається взагалі в театральній студії займатися? Тому що я знаю, що це моя ціль. Так, це твоя мета. А що це означає? Мета – займатися в театральній студії. Чи мета якась інша? У мене ціль займатися в театральній студії. А потім? Тому що мені... І ще я займаюся, моя ціль, і ще є вокал. Вокал. Тобто тобі подобається? Одна мета в тебе вже є, так? Ти, ти її досягла, ти вже все ж таки займаєшся в театральній студії. А ще ти хочеш займатися вокалом. Чи ти вже займаєшся вокалом, Сонечко? Я вже займаюся. І ти співаєш? Так. Да. І в тебе гарно виходить? І ти можеш нам показати, як це в тебе виходить? Угу. Ну давай. Я... Ну скажи. Приготовилася к празднику. Да, до якого свята ти приготувалася? День Отечества України. Так. Я ще її ніколи не пела. Тобто поэтому... ти ще не співала цю пісню? Поэтому ну, строго не судіть, пожалуйста. Да, добре, ну ти трошки нам заспіваєш, да? Да. А ми тебе підтримуємо. Пісня називається «Мальви». Ну давай. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Браво! Отак запросто взяти і заспівати таку доволі важку пісню. Я хочу тобі сказати, що тебе дуже добре виходить, ти дуже частенько співаєш, і незважаючи на хвилювання, ти взяла і показала нам цю пісню. А чим тобі подобаються такі пісні? Я бачу, що ти така щира, відкрита дівчина. От чим тобі подобаються такі пісні? Мені кажется, чим складніше пісня, тим більше ти розвиваєшся. Сонечко моє, а навіщо тобі розвиватися так аж занадто? Ну, як ти думаєш, навіщо взагалі люди розвиваються? Ну, просто щоб... їли би і спали би, і все. Ні, щоб розвиватися, треба, щоб достигнути, наприклад, цілі. Тому що якщо ти не будеш розвиватися, то ти ніколи не достигнеш цілі своєї. Ну, я знаю, що ти вже все ж таки досягла своєї мети. Ти вже в театральній студії, і ти доволі непогано співаєш. У тебе ще є мета, можливо, якщо ти розвиваєшся? Що ти ще хочеш? Я хочу, щоб просто твоя мета як найскоріше вже збулася, так? Щоб ти досягла її. Скажи, що ти ще хочеш? Я ще хочу собаку. Собаку! Я дуже хочу, щоб в тебе з'явилася собака. І ми всі зараз в залі попросимо твоїх батьків, щоб в тебе все ж таки була собака. Тому що ти варта цього подарунку. Батьки, будь ласка. А для того, Марія, щоб в тебе була собака, тобі треба запевнити батьків, що ти будеш розвиватися день у день. І зараз ти так виступиш, що в них вже не виникало ніяких питань. Купувати цю собаку чи ні? Добре? Добре, давай. Вера Імберг, «Сороконожки». У сороконожки народились крошки. Что за восхищение, радость без конца. Дети эти прямо вылитая мама. Тоже выражение милого лица. И стоит пригожий дом сороконожий. Сушатся пеленки, жарится пирог. И стоят в порядке 33 кроватки. В каждой по ребенку, в каждой 40 ног. Папа с ними в дружбе, целый день на службе, а когда вернется в теплый уголок, все играют в прятки, в куклы и лошадки, весело смеется сам сороконог. Все растет на свете, выросли и дети, мечется орава с самого утра.
погрустив немножко, мать-сороконожка говорит: «Пора вам в школу, господа, но ходить по школам невозможно голым». Папа согласился с этим. Ну а что ж? Мама же сказала: «Посчитай сначала, сколько нашим детям надобно калош». Для такой работы папа вынял счет. «Тише, дети, тише!» Папа снял сюртук. «Если каждой ножке нужно по калошке, то для всех детишек сколько же это штук? 3×48. 9 переносим. Это будет 200. Да один в уме!» Догорела печка, захерела свечка. Папа с мамой вместе счет ведут во тьме. А когда же солнце глянуло в оконце, захотелось чаю, но сказала мать: «Слишком много ножек у сороконожек, я изнемогаю!» И пошла гулять. Видит, в луже тихо, дремлет аистиха, рядом аистенок на одной ноге. Мать сказала, плача: «Аистамудача, вот такой ребенок нужен был бы мне. Слишком много ножек у сороконожек. Дети, это гадость, если много ног. Аист, он хороший, он одной калошей мамочке на радость обойтись бы мог». Молодець, молодець. Доволі впевнене виконання цього твору надихнуло мене на дуже цікаві речі. А от на які речі надихнуло наше журі це виконання, ми зараз почуємо. Добрий день, Марія, дякую тобі дуже за твій виступ. Я отримав гарні емоції, я думаю, глядач теж отримав гарні емоції, тому що дуже важливо. І ти, мені здалося, теж отримувала задоволення, правда, я кажу, так? Це було видно, і це одна з дуже важливих речей ось тут на сцені. І було моментами дуже емоційно, а було момент. Ну, тобто, головне, щоб була думка, і вона в тебе прокладена була, і моментами я відчував це. Тому дуже дякую тобі за це. Дякую. Цю маленьку чарівну принцесу звуть Амілі. А чому я тебе назвала принцесою, як ти гадаєш? Наверное, тому що я платье. Так, да, в платье, так. Принцеса дійсно в платье. А якщо принцеса без платья, то це вже принц. Правильно я розумію? Так. Зрозуміло. Тому ти принцеса. Все нормально. А я думаю, що ти маєш взагалі образ такий. Такий красивий, чарівний образ. Тебе так, зачіска така. Спасибо. Такий вигляд гарненький. Ти готувалася сьогодні до виступу? Да. Готувалася. Довго? Ну, не очень. Не дуже довго. Ну, якщо не дуже довго, то ти не переживала дуже, так? Ну, чуть-чуть було. Чуть-чуть переживала, так. Да. А стосовно чого ти переживала, скажи? Я просто на цих днях чуть-чуть охріпла, і я думала, я не смогу так красиво розказувати прозу, як би я хотіла. А я думаю, що ти зможеш, тому що зовсім не чуєш. Ну, я не чую, щоб ти так осипла, охрипла. Все нормально в тебе, ти розповідатимеш дуже гарно. Так? Будь певна цього. Все в тобі вдасться. Амілі, я знаю, що ти прийшла сьогодні з бабусею, з дідусем, з мамою. Розкажи, і я знаю, що твоя мама і твій батько, вони друзі. І це дуже приємно, правда? Не всі можуть бути батьки друзями, а вони друзі. Це приємно? Так. Приємно. А розкажи щось про бабусю та дідуся. Які вони в тебе? Вони найкращі. Найкращі, дійсно? Да. Найкращі бабуся і дідусь. Вони тебе люблять? Так.
Конечно. А як ти так це відчуваєш? Розкажи мені, що вони таке роблять для тебе, що ти відчуваєш, що вони найкращі? Вони мені приємне роблять, вони мені часто покупають те, що я хочу, і не відмовляють. Чудові. І дуже ко мені добре відносяться, дуже мене люблять. Чудово. Я думаю, що всі хотіли би мати твоїх бабусю і дідуся. Які вони чудові люди. Так має бути, так? Амелі, а от я бачу, що ти така дівчинка дуже гармонійна, дуже якась виважена. Я бачу, що в тебе в сім'ї завжди мир. Так. Та? А що треба робити всім людям, щоб у нас був якийсь мир? Що треба нам робити, щоб у нас була така гармонія, як в тебе. Як ти думаєш? Я думаю, що повинно бути взаємопонімання, щоб всі друг друга розуміли і уважали. І поважали. Так. Ти молодець. Всі повинні просто один одного розуміти і поважати. І все буде нормально, правда? Я ще вважаю, що люди повинні бути вдячні один одному за те, що один одному може дати чи дає сьогодні. Правда? А що таке вдячність, на твій погляд? Это, например, когда... Вот у меня есть бабушка и дедушка. Так. Когда я ехала во Францию, они мне дали деньги, чтобы я там еще больше как-то развлекалась. Да. Да. Да, когда я вырасту, я поступлю во Франции в университет. В Сорбонну, так? Да. Да, уже добре. Там тоже гарно, я там приглашу, была. И приглашу их там жить. Парижа, и чтобы они там тоже развлекались, и на старости лет, как бы, чудово. Не знаю, поселились. Чудово, чудово. Ти просто неймовірна дитина. Оце і є вдячність. Коли ми комусь вдячні, ми теж хочемо зробити щось таке неймовірне, щоб людині було приємно. Да. І я думаю, що ти можеш зробити всім нам таке приємне, таке неймовірне, розповідаючи свій твір. Я бажаю тобі успіху, моя сонечка. Григорій Остер. Котенок по імені Гав. На чердаке жил котенок по імені Гав. Он был рыжий. Когда соседский кот узнал, что рыжего котенка зовут Гав, он почесал спинку об трубу соседского дома и сказал: «Я бы не советовал котенку с таким именем спускаться во двор. Во дворе котенку с таким именем ждут одни неприятности». Котенок Гав удивился и подумал: «Что это за неприятности? И зачем они меня ждут?» Гав сейчас же спустился во двор и внимательно осмотрел все закоулки. Нигде никаких неприятностей не было. В это время во двор вышла большая собака. Она увидела Гава и подумала: «Вот идет рыжий котенок. Что-то раньше я его не замечала». «Эй, ты, рыжий!» – позвала собака. «Как тебя зовут?» «Гав!» – ответил котенок. «Что?» – удивилась собака. «Гав!» «Ах, ты еще и дразнишься!» – закричала собака и побежала за Гавом так быстро, что чуть-чуть его не поймала. Когда Гав забрался на свой чердак, соседский кот спросил его: «Ну что, убедился, что во дворе тебя ждут одни неприятности?» «Нет», — ответил котенок, — «не убедился. Я их искал и уже почти совсем нашел, но меня собака прогнала». Особисто я дуже полюбляю цей твір ще з дитинства. І дуже приємно, що наші діти читають його раз у раз. А зараз хочеться почути, яку думку висловить журі стосовно виступу Амелі. Я хотів би сказати большое спасибо тебе, Амелі. Знаєте, коли є у наших дітей мотивація в такому юному возрасті, значить, будущее в нашій країні є, не тільки в нашій країні, і в Франції. Тому що якщо ребенок уже сьогодні хоче пригласити своїх родителей жити в Франції і показати їй те, що вони показали їй в дитинстві, це дуже, знаєте, дуже здорово. Спасибо тебе емоціонально, красиво, професіонально. Дай Бог, щоб все
в твоей жизни сбылась, и благодаря не только твоим родителям, а благодаря поддержке всех зрителей в этом зале, потому что когда зрительный зал пуст, значит, твое время еще не пришло. Зрительный зал полон. Спасибо. Дорогі глядачі, голосуйте за наших учасників за посиланням на вашому екрані. І пам'ятайте, кожен ваш голос буде враховано. Чао, рагаці! Чао, професоре! Паліамо італьяно? Yes, of course, да, прямо італьяно. Я з тобою розмовляю італійською мовою, а ти відповідаєш мені. Що гоп це? Мені просто цікаво. Ти розумієш італійську мову? Да. А звідки? Ну, я хожу на курси по італійському і вчу італійський язик. А навіщо ти вчиш саме італійську мову? Ну, щоб знати її. І коли... поеду там, допустим, в Италию, чтобы я мог там говорить на итальянском, заказать себе итальянскую пиццу, понять, наконец, из чего она сделана. Тобто, нарешті, зрозуміти, з чого вона зроблена. Угу. Я розумію. Ти знаєш, я питала про це англійською, вони мені відповідають. Нічого такого страшного, я вже знаю, з чого вона зроблена. Англійську мову знають більше людей в світі, а от італійську менше, а ти обрав саме її. Можливо, тому що вона не дуже важка для вивчення? Да. Правильно? Так, бачиш, так. Yes. Вона, yes. Вона дуже легка для вивчення, а я бачу, що ти такий хлопчик, який не дуже хоче якогось важкості в житті, так? Я не хочу проблем. Не хочеш проблем, все нормально. Так що треба починати з легкого і постепенно наращувати. Переходити до дуже легкого, так? Ні. З легкого починати, переходити з до нелегкого. Да, більш сложного. Ага, зрозуміло. Хочеш, я зараз вгадаю, який предмет в школі тобі подобається більше всього? Вгадаю зараз. Найлегший. Математика, правильно я кажу? Да. Да. Тому що математика – найлегший предмет. Там просто все задіяно. Знаєш алгоритм, знаєш правила. Правда? Як вписуєш себе, і все. Нічого не треба робити. Нічого необичного. Да, мені теж завжди подобалась математика, тому що вона найлегша. Там нема про що міркувати завжди. А скажи, будь ласка, якщо тобі подобається математика, можливо, ти приймаєш участь навіть в якихось олімпіадах? Я от приймала участь. А ти приймала? Я теж приймала. Участие в конкурсе «Кенгуру». Ух ти, я знаю, це дуже популярний зараз конкурс. І що, в тебе є якісь досягнення чи просто приймав участь? Є досягнення. Ну, наприклад? Ну, я перший раз, коли участвував, я заработав зелену грамоту за третє місце, угу. А второй раз уже за второе місце грамоту заработав. А якого кольору? Синього. Ну, просто мені цікаво. Знаєш, то була зелена, а це синя. А перше місце – це який колір? Красний. Я тобі бажаю червону грамоту. Це нормально? Да. Ну, дуже добре. Я теж собі її бажаю. Ти теж собі її бажаєш, і я думаю, що всі тобі це побажають. Тому що, ну, якщо людина до цього прагне, то це повинно бути. Ну, і якщо ти займаєшся математикою, а зараз модно займатися ще й інформатикою, ким ти хочеш бути? Ну, так, відповідь якось так на поверхні вже, але все ж таки. Я хочу бути програмістом. Програмістом. Оце було просто відповідь на поверхні. Ясно, да? Легка мова італійська, легкий предмет математика і програміст, да? Легкий заробіток, правильно? Да. А навіщо тобі гроші? Ну, навіщо? Ну, для того, щоб путешествувати по різним странам і городам, щоб узнавати щось нове, щоб бути в курсі подій. Молодець. Ну, клікнув в інтернеті, і ти в курсі всіх-всіх новин. Не всіх-всіх. Не всіх-всіх. Те, що ти сам побачив чи почув. Це краще. Це набагато краще, так. Тому що через інтернет я, к сожалению, не можу в басейн прыгнути. Не можеш через інтернет пригнути в басейн. А дуже багато людей вважають, що вони пригають. Тобто вони
підсаджуються на той інтернет, і їм здається, що вони вже на вершині гори, що вони вже в басейні плавають, і все це вже відбулося. Ти не такий хлопчик? Ну, знаєш, програмисти роблять такі програми, ну, наче ти вже в реальному часі щось робиш, і це вже з тобою відбувається, і ти теж так будеш робити. Типу Oculus Rift? Так, так. І ти теж будеш такі програми робити. Навіщо такі програми, як ти думаєш? Чому б людям всім не подорожувати світом? Чому б всім не відчувати подих вітру? Да, як гріє сонечко? І як розмовляють люди в інших країнах? Чому люди сидять в інтернеті, як ти думаєш? Ну, може, некоторі люди не хочуть туди їхати. Може, їм страшно. Угу. Може, вони ліниві. Угу. Може, не дуже багато. Вони страшенно ліниві. Їм да. страшно, і вони ліниві. Тобто, ну, не дуже багаті. Не дуже багаті. А ти будеш програмістом і будеш дуже і дуже багатим. Кого візьмеш з собою? Маму. А Моцарта? Його теж, якщо доживе. А хто такий Моцарт, розповідай нам? Тому що я тебе запитала, бо я знайома з цією людиною. Да, хто це? Так от. Це кіт, правильно. Це кіт Моцарт. А чому саме Моцарт? Ну, тому ти можеш його взяти з собою, так? Mm-hmm. Ти його куди? До рюкзака посадиш? Якщо він виживе до цього моменту, то візьму. Якщо він виживе, я бажаю твоєму котові довго життя, процвітання. Я хочу, щоб він дочекався того моменту, коли ти візьмеш його з собою. Ну, він в будь-якому випадку з нами поїде. Тільки либо як живий кот, либо як хорошенький шарфік. А шарфік, так? Я думала, чучелку такі маленькі. Ну, можна і чучелка. Можна і чучелка. Красиво тобто, буде. Тобто тебе не зупинить нічого, і ти котові все ж таки покажеш цей світ. Ну, я хочу, щоб ти поскоріше вже заробив собі гроші, і поскоріше все ж таки кота взяв подивитися на світ. А для цього ти повинен що робити? Бути умним чоловіком і працювати. Так, бути розумною людиною, працювати багато. Скажи, будь ласка, а от читання віршів чи прози – робить людину розумнішою? Я думаю, так. Да, воно розвиває пам'ять чоловіка. Ну, давай розвіємо зараз всі пам'ять і прискоримо події, тому що кіт не вічний. Давай. Контрабандісти. Едуард Багрицький. По рибам, по звездам проносять шаланду. Три грека в Одесу везуть контрабанду. На правом борту, что над пропастью вырос, Янаки, Ставраки, Папа Сатирос. А ветер как гикнет, как мимо просвищет, как двинет барашком под звонкое днище, чтоб гвозди звенели, чтоб мачта гудела. Доброе дело, хорошее дело. Ай, греческий парус, ай, черное море, ай, черное море, вор на воре. А теперь я хочу рассказать вам итальянскую версию этого стиха. И контрабандьери. Tra i pesci e le stelle, l'acchiata sta andando, tra i greci a Odessa, con il contrabbando. A destra ci sono sulle biso piantati, papà Satiros, Yannaki Stavraki. E il vento che sferza, che fischia assordante, e il flutto che spinte sul fondo squillante, risonino i chiodi e l'albero in troni, buona fortuna successa a faroni. A vela greca, a nero mare, di malafare. Наші діти читають поезію на будь-якій мові. І це чудово, тому що вони обдаровані та розвинені. А чи побачила це наше журі? Почуємо.
Ну, конечно, услышали. И, Лариса, огромное спасибо за приглашение, потому что я, например, не знаю, что мне интереснее, ваш диалог, предвосхищающий непосредственное выступление участника, или его чтение стихов. По-моему, равнозначно. Они все маленькие мудрецы, они философы, у них своя философия, они уже знают, чего хотят в этой жизни. Это здорово. Максиму есть к чему стремиться, есть куда лезть наверх от простого к сложному. Я желаю, чтобы твоя мечта исполнилась, и ты обязательно стал айтишником, но при этом не забывал про поэзию и про замечательную прозу. Удачи тебе. Голосування триває, дорогі друзі. Віддавайте свої голоси за наших юних учасників за посиланням на ваших телеекранах.